Чехія може стати ще ближчою. Під час зустрічі чеська делегація та голови обласної ради та адміністрації обговорили можливість авіасполучення між Ужгородом та чеським містом Карлові Вари. Але щоб цю ідею реалізувати, Литовище має підвищити клас безпеки. Пробирали ми можливості České republiky допомоги летищі в Ужгороді технікою, зокрема гасицькою. Ми обговорювали можливість допомогти технікою аеропорту. Після отримання такої техніки аеропорт може приймати навіть лоукости. Коли ж з'явиться авіарейс до Чехії, сказати поки що важко. Це питання на стадії переговорів. Ми домовилися про те, що вийдуть на зв'язок директора відповідних аеропортів. Майже повністю вже готова автомагістраль, яка з'єднує Прагу із Карловими Варами. Фактично за 40 хвилин автомобіль може бути вже потім від аеропорту Карлових Вар у Празі. Зокрема, сторони обговорили й теми співпраці в галузі туризму та можливість відкриття в Ужгороді Генерального консульства Чеської Республіки. Адже чеський дім чи консульство – питання, які входять у перелік розгляду Комітету закордонних справ. Нам вдається підтримувати дружні стосунки з нашими чеськими партнерами. І, звичайно, нам ще більше приємно те, що чеські друзі наші вважають, що Закарпаття є дверми Чехії в Україну. І тому ми надіємося, що внаслідок сьогоднішньої зустрічі наші відносини вийдуть на новий рівень. Чехія та Закарпаття ось уже 11 років співпрацюють. За цей час вдалося реалізувати низку проєктів. Передусім, це допомога в соціальній сфері віддаленим населеним пунктам області. Також студенти можуть вивчати чеську мову в Ужгородському національному університеті, згодом безоплатно продовжити навчання в вишах Чехії. Ну а щоб краще пізнати культуру країни, торік вперше відбувся масштабний фестиваль, який буде змога відвідати і цього року.